Шукати діалог по містам України. Виїзне засідання антикризової ради громадських організацій та правління УСПП відбулось в Харкові. Місце обрали не випадково. Президент Союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах каже, регіони, що межують з зоною АТО, потребують особливої уваги і особливих умов для ведення бізнесу. Україна як держава, уряд не відпрацювали конкретну програмну політику по підтримці бізнесу на території АТО, проукраїнського, в першу чергу, бізнесу, і зниження тих ризиків, які бізнес, підприємці, промисловці відчувають на прифронтовій території. На засіданні був підписаний меморандум про співпрацю і партнерство між УСПП і об'єднанням учасників та волонтерів антитерористичної операції. Харківські підприємці підтверджують, зараз їм вести справи дійсно важко, та бажання працювати на користь державі не втратили. Харківська область, я вважаю, во многом пострадала, може бути, навіть більше, ніж остальні області України. І не тільки в силу того, що у нас рядом йде кровава рана, зона АТО, но и в силу того, что полностью поменялась экономическая модель в Харьковской области. Також учасники конференції обговорили антикризову програму, яку в УСПП підготували і постійно вдосконалюють. Підприємці певні, їхня програма сумісних дій влади і бізнесу допоможе країні вийти з кризи. Тож одним із головних завдань ставлять собі налагодження діалогу між державою та підприємцями. Основні напрямки роботи для себе вже виділили. Необхідно знімати всі бар'єри, створювати доступ до кредитного ресурсу, створення стартового капіталу, з тим, щоб люди не йшли на біржу зайнятості, а за рахунок власного розуму, власної волі і праці проходили цей складний період в своєму житті, в житті нашої держави. Уряд не створює програм підтримки для малого і середнього бізнесу, а саме він має стати основою сильної і економічно незалежної України, кажуть представники УСПП. Та жаліються, що влада поки що не зацікавилась їхньою антикризовою програмою, навіть попри те, що немає власної альтернативи.